Бажаю міцного мадяр на зв'язку 13 квітня. Сьогодні чистий четвер, тож треба щось казати. По-перше, вітаю всіх з великодніми святами, що саме сьогоднішнім днем починається вже, будемо так казати, в основній фазі. Чи стали ми більш набожними на війні? Я би так не казав, але з вірою у серці, у подіях, що розвиваються, більшість акцентів у житті стають більш яскравими. З'являється момент, коли задумовуєшся над шляхом, що пройшов, над тим, що відбувається, і тим, що очікує попереду. Тож так чи інакше, сьогодні вшановуючи початок чи не найбільшого православного релігійного свята, слід виконувати головні постулати того чистого четверга, вітаючи всю громаду, близьких і рідних, умиватися, то ми зробимо трохи пізніше, бо в Діївці з водичкою є проблеми, але сьогодні працюємо і працюватимемо далі, як і в звичайну середу, і в звичайний вівторок, і в звичайну неділю, над зачищенням рідної неньки від хробаків. Помиємося на вечір, і, будучи людиною не сильно набожною, не часто молюся, але все ж таки процитую звичайну просту молитву, що в четвер здається оголошувати. Як сповіді очищають, як вода бруд змиває, так і ти четвер чистий. Очисти нас, рабів Божих, від усякого зла, від образи, від непослуху, від чужої хули, від поганої проголоски, від злих розмов, від марних суперечок, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вибачте, як вмію. Розмірковуючи над тим, що відбувається зараз у тих маленьких фортецях українських, Бахмут з його 80 тисячами мешканців, Авдіївка з її 35 тисячами мешканців, Мар'їнка близько 10 тисяч мешканців. Аналізую, як швидко, не швидко, а під плином часу вороже військо вимушено змінило пріоритети пошуку великих побід, помінявши можливість захоплення окупації наших великих міст на маленькі, до котрих вони сподіваються дотягнутися. Авдіївка недаремно такою кісткою серед горла стоїть ворога, бо якщо дивитися на мапу, то від крайньої точки Авдіївки до передмістя початку Донецьку всього 6 кілометрів. І хробаки розуміють, що вони не є у безпеці. Вони розуміють, що ми бачимо, дістаємо і діємо. Вони дуже би хотіли покласти на коліна Авдіївку, як і Бахмут, як і Мар'їнку, для того, щоб продовжити свої загарбницькі плани. Але зустрічають тут відповідний тиск і супротив вірних Україні синів та доньок. І так буде до нашої остаточної перемоги і визволення. Спотикається ворог на кожному кроці супротиву, адже на нашому боці є правда. Що в Авдіївці із коротких спостережень? Я недаремно, ми понад місяць вже знаходимося в цьому секторі, недаремно жодного разу не виходив з цього приводу своїми коментарями, щоб не колотити зайвої води. Але сьогодні декілька слів мушу вже сказати. Місто зруйноване. Його руйнують з 14-го року. Вперше банди ворожі сюди зайшли ще у квітні 14-го року. І декілька місяців тут провели, поки воїнами ЗСУ не були звідси відтиснуті. З того моменту Авдіївка багато років претерпає постійний тиск ворожої артилерії, ворожих ракет,
ворожого вогню, бо знаходиться в безпосередній близькості і дуже некомфортно для ворога з точки зору близькості і контролю за одною з ключових артерій, на межі котрої знаходиться. Мирних мешканців, славити Богу, в Авдіївці зараз мало, не рахував. Дітей, про котрих говорять, котрих шукають, там четверо чи восьмеро станом на сьогодні, я не бачив. Цивільне населення є, живе, як то кажуть, перебіжками від хати до хати, по воду, за продуктами та й назад. Численність їх тут офіційно, типу, там адміністрація оголошувала 1800 чи 1500 осіб. Ведеться час від часу, в тому числі, примусова евакуація, для того, щоб мирні мешканці не заважали війську ЗСУ чинити опір того фронтового міста, тої зони бойових дій. Місто справді дуже зруйновано. Досить часті авіаудари руйнують той спальний район Авдіївки, багатоповерховий, хто знає, свого часу побудований вщент. Нема, мабуть, такої будівлі, я не знаю статистику чисельно, але нема такої багатоповерхової будівлі, котра вціліла на сьогоднішній день. І дивлячись на це все, розумієш, який непростий нас очікує період відновлення після перемоги, коли все це зруйноване будемо піднімати, відбудовувати, заселяти людьми, зазеленювати. То гарненьке зелене місто колись було, поки не потрепало все. Повертати сюди мир та спокій. Але поки маємо багато роботи і, звертаючись до вас сьогодні своїм коротеньким зверненням, хочу привітати всіх з чистим четвергом. Бажаю гарно вам підготуватися та відсвяткувати то найбільше свято християн, що на ці вихідні нас буде. І запевнити вас, що кожен з нас на своєму місці робить те, що є доцільним і необхідним для скорішого наближення перемоги. Бажати ворогу очищення сьогодні, та, мабуть, даремно. За стільки років вони топчуться по нашій землі з метою нас та не принизити, а знищити, про що свідчать їх постійні наступальні ударні операції. Але і відсутніх суттєвих перемог вселяє, по-перше, нашу впевненість у наших силах, впевненість у правому ділі і впевненість у тому, що перемога неминуча і не за горами. Адже ворог знесилюється, знекровлюється, самозачищається, хоча мозогом, мабуть, не тверзіє та не чиститься. Але нехай так і буде. На власних плечах. 400 плюс війни. Мадяр завжди на зв'язку. Очі та жало. Жало. Іду покажу. Передивився наскоро відео перед тим, як виставляти. Зрозумів, що додавати до нього там якісь маневри бойові в цьому допусі не буду. Виділю в окреме відео, як зазвичай, потім. А сьогодні все ще потрібно виконати, то покаятися. І тут до всіх хочу звернутися з проханням. Поміркуйте, як не каєтеся, над тим, що відбувається, над вашим особистим ставленням до подій, що відбуваються, над вашою особистою участю і відношенням. Я особисто сьогодні публічно, не соромлячись, каюсь за те, що всі ті довгі роки, починаючи з 2014 року, та війна мене зовсім не хитала. Бізнес, родина, пріоритети, маневри, двіжухи, таке інше, якось далеко все. Із Києва
і з рідного Ужгорода не відчувалося. Ні в 14-му, ні в 16-му, ні в 18-му, ні в 20-му. Незалежно від того, що картинка показувала. Незалежно від того, скільки груз-200 по Україні поїхало. Незалежно від того, скільки прапорів над кладовищами піднялося. Будучи останній раз на похованні нашого побратима Моджахеда, ми, звичайно, не вдається поїхати на поховання побратимів, бо всіх їх везуть по домівках, то десь далеко. На похованні у Моджахеда вдалося дістатися до місця поховання. І знаєте, що я був вражений? Кількості прапорів загиблих воїнів на сучасних кладовищах. Чогось родина визначила це не називати місце поховання Моджахеда, тож не буду казати, в якому місці, і не треба. В будь-якому місці зайдіть. Чи то в Києві, чи то в Дніпрі, чи то в Харкові, чи то на Алеї Слави у Ужгороді. В будь-якому українському місці зайдіть на кладовище і подивіться. Подивіться. Для того, щоб це трохи вас ствердило, і що сьогодні ви як не покаялися, то принаймні замислилися. Це навіть не заклик. Так, думка в голос, бо більшості свідомих людей заклики не потрібні. Вони свої висновки, свою поведінку у суспільстві поточну. Всі свої зусилля сьогодні сформували, діють згідно власного виховання і розуміння того, що відбувається. А ті, хто того не чують, нехай не буде, що про то багатотисячна разів не наголошувалося. Рухаємося разом до перемоги. Тепер все. Я є, що б таке, попрацюємо? Звісно, попрацюємо.